Вітаю. В прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про непрості стосунки між підприємцями, взагалі юридичними особами і газопостачальними, газорозподільчими структурами в Україні. Пов'язано це з тим, що 27 травня сплив термін для того, щоб всі юридичні особи облаштували свої обліки, прилади обліку газу приладами дистанційної передачі даних із цих лічильників. Рішення було прийнято ще в 2015 році, але так сталося, що загострилась проблема лише днями, коли всі усвідомили, що дійсно це таки потрібно було робити, тому що недостатньо була інформаційна кампанія, не всі зрозуміли, хтось, можливо, зрозумів, але думав, що принесе. Про це сьогодні теж поговоримо. У нашій студії Олена Герасимчук, голова регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. Вітаю. Дмитро Здобнов, технічний директор публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Вітаю вас. Ми, як завжди, готові приймати телефонні дзвіночки ваші за номером студії 47-74-72. Телефонуйте, якщо ця проблема вас стосується, із запитаннями, можливо, побажаннями. Будь ласка. Проблема дійсно загострилася так явно днями, і цій ситуації було присвячене засідання регіональної ради підприємців при облдержадміністрації, на якому був я, і були ви, було багато і підприємців, і представників місцевої влади. Я пропоную спочатку переглянути відеосюжет невеличкий про цю подію, а потім по головних тезах будемо далі знаходити шляхи вирішення проблеми. Будь ласка. Недостатнє інформування призвело до того, що вчасно придбали і встановили необхідне обладнання лише 10% юридичних осіб області. Процес узгодження і облаштування триває кілька місяців. Коштує ця процедура від 10 до 50 тисяч гривень. А вже з 4 червня фахівці ПАТ «Миколаївгаз» мають право відключати від газопостачання підприємства і заклади, які не встановили модеми для онлайн-передачі даних лічильника. Частина підприємців знали про необхідність встановлення нового обладнання, але не здогадувались про відповідальність за невиконання цього рішення. Інші не знали про те, що встановлювати потрібно за власні кошти. Так не робиться. Ну, во-первых, я исправный плательщик за газ. У меня есть счетчик, который всеми поверен, который нормально, как говорится, считывает, но исправно по нему отчитывается. Я понимаю, если бы эти меры были приняты к неплательщикам, кто там отматывает, там что-то, видишь, что-то их санкции, это еще было бы понятно. Второе. Мы не обезопасены от того, что завтра МКРИ скажет, да нет, ребят, счетчик должен быть покрашен в зеленый цвет. И давайте опять все это менять. И опять все это за счет нас. Давайте по сути, счетчик отправим. По сути, вот эта вся замена, она нужна не потребителю. Она нужна вот облгазу, я не вылегу Николаевгазу, всем облгазу. То вам так удобнее, вам не надо там ходить, смотреть, либо еще чего-то. Хотя это тоже. Сегодня получается, что мы за наш счет удовлетворяем потребности частной компании. Например, я говорю, наш офис, мы берем наш офис. Мы потребляем в год где-то 2-3 тысячи, ну, то есть мы платим за газ 2-3 тысячи гривен. Мы больше его не потребляем. Экономия идет во всех. Вот по офисам, по всем идет экономия, потому что люди стараются как можно позже включать. На ночь выключают. Включают, где-то уже приходя на работу, уходя выключают. Вот я говорю, мы платим 2-3 тысячи гривен. Вообще, вот, то есть в год. А мне нужно сейчас заплатить сразу 20 тысяч. Представник «Миколаївгазу» повідомив, що з 1 серпня в Україні вводиться так зване подобове балансування споживання газу юридичними особами. Всі підприємства поділені на 5 категорій. Від великих, які споживають понад 3 мільйони кубометрів газу на рік, до дрібних, котрим вистачає 10 тисяч кубів і менше. Таких абонентів з найменшої категорії в області 4 тисячі. І одноразово викласти кількадесят тисяч гривень за додаткове обладнання для зручності обліку постачальником газу можуть далеко не всі. Їм пояснюють, що в кошторисі ПАТ «Миколаївгаз» не передбачено кошти на закупівлю цих пристроїв. Вони встановили кожному з вас, суб'єктів малого підприємства, лічильники, але в їх кошторисі витрат не закладено. Вони працюють чітко по кошторису, по ціновій позиції, яку встановлює регулятор. Там немає встановлення для суб'єктів малого підприємства витрат, які б вони могли забезпечити для встановлення цих лічильників. Регулятор буде їх наказувати за нецільове використання коштів. Підприємці констатували, що в їх плани також не входило закупати вартісне обладнання для полегшення роботи газопостачальників.
прямому ефірі «Тема дня». Ви можете телефонувати, якщо ця тема вас цікавить або вам болить. Ну, кілька основних тез. В принципі, по-перше, закон суворий, але це закон з одного боку. Так? В принципі. Навіть якщо ти не знав про закон, це не звільняє тебе від відповідальності. Є ще стара така теза. З іншого боку, якщо трошки все ж таки повернутися в минуле, наскільки виправдане саме таке рішення, наскільки воно логічне чи відповідає воно тим самим принципам діяльності Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, які цитувалися під час зустрічі, там, де йдеться і про баланс інтересів, і про урахування різних сторін і тому подібне. Це рішення, на вашу і на вашу думку, чи відповідає воно всім цим принципам і справедливості? Якщо я маю право висловитися зараз від імені бізнесу, не тільки свою думку висловити, то я думаю, що це захід, який не є оправданий. Так сталося, що в 2015 році НКРЕ своєю постановою затвердили кодекс. Якщо розглянути про повноваження НКРЕ, то вони мають там правила затверджувати договори, положення про постачання, газу, таке все, що стосується монополії. Але і там такого права, як законодавчої ініціативи, у них немає. Але законодавець сьогодні дав таке право через закон про споживання газу, зараз скажу, як називається, про ринок природного газу. Через цей закон дав право такому регулятору, Національна комісія, розробляти і приймати регуляторний акт, який затверджується на рівні закону і діє на рівні закону. Це дуже важливо, тому що цей кодекс не проходив Верховну Раду. Головне, наскільки виправдане саме таке рішення? Ще раз, так, він не проходив обговорення в Верховній Раді. Це просто регулятором прийняти регуляторний акт. Дуже серйозний. Це документ, який вище закону. І в 2015 році, після того, як був прийнятий цей кодекс, я про себе говорю, про тих споживачів, які сьогодні є, а бізнес сьогодні основний споживач. Ми не говоримо населення, тому що населення на сьогодні виведене від вимоги облаштовувати сьогодні модемами. Сьогодні облгаз не буде контролювати в повному обсязі побут в використанні споживання газу. Більше це стосується комерційних, державних та комунальних об'єктів. Тому говорити, наскільки виправдано, ми вважаємо, що не виправдано. Ви сьогодні бачите, правильно підняли це питання, що сьогодні вимога за власні кошти облаштувати сьогодні вузли обліку дистанційними засобами. Вибачайте, я буду періодично переривати, тому що часу у нас не так багато. Дмитре, якщо я розумію, що це ваша структура, це не ваше рішення, і ви мусите його виконувати, але все ж таки. На сьогоднішній день є закон про ринок природного газу, є газ – це товар, і на сьогоднішній день його потрібно учитувати, і учитувати правильно. І з 1 августа по всій Україні вводиться подобове балансування. І согласно кодексу, який був прийнятий на облаштування дистанційними передачами даних, всім категоріям потребителів давалось 3 роки. І ми, як газорозподільне підприємство, обязані виконувати цей законодавчий акт. Як бути з тими, хто сказав, що вони не знали, не чули, не бачили? На сьогоднішній день ПАТ «Ніколаївгаз» поки нікого не відключив. Да, но ми маємо право з 27 числа мая місяця проводити процедури по відключенню. Значить, нами составлен графік всіх юридичних лиц по мере того, як ми будемо відключати. Пріоритет, звісно, відключаємо тих абонентів, в першу чергу, які ніяк не звернулися в наше підприємство і не підприймають ніяких дій. Тому що є ряд підприємств, які на сьогоднішній день написали заявлення і чекають своєї черги, коли їм буде видано технічне завдання, буде зготовлена проєктна документація, то сам потребитель закупить цей дистанційний прибор і встановлен в відповідному порядку. Звісно, на последнюю мы перенесли
бюджетные организации, потому что понимаем, что это заключено в бюджет, и чисто физически мы не успеем всех абонентов в один день отключить. То есть это будет до начала отопительного сезона, эту процедуру мы будем проводить, и, естественно, те предприниматели, которые на сегодняшний день отключены, у них есть время, ну, кто не потребляет летний период. Процедуру установления или процедуру отключения? Процедуру установления, у них есть время до начала отопительного сезона. То есть мы, у них газа нету, поэтому мы к ним пока идти не будем. Пані, якої кількості підприємців на Миколаївщині це стосується? Для кого це проблема сьогодні, якщо є у вас хоча б приблизні дані? Ну, це та інформація, що ми отримали від пана Дмитра на засіданні регіональної ради. Але я хочу висловити свою думку щодо того по відключенню. У нас є термін, у нас нема терміну. Так сталося, що з кінця квітня і в травні місяці ми почали отримувати ці листи попереджувальні про те, що маємо зробити облаштування вузлів обліку. Але сама процедура дуже витратна в часі і дуже витратна по коштам. Для того, щоб провести всю процедуру до того, поки нам цей вузол підключать, це більше 3 місяців. Там технічне завдання маємо отримати, потім розробити робочий проєкт, потім його затвердити, потім купити обладнання, потім зробити монтаж, потім ввести в експлуатацію. Це дуже по терміну, скажімо так, ну, більше 3 місяців це однозначно буде. По коштам, як вже говорилося, там від 10 тисяч і навіть більше. Я спілкувалася, тому що ми звернулися ж до органів місцевого самоврядування, до міської ради, до обласної ради, щоб вони надали інформацію, що в них робиться з їхніми об'єктами, які належать до комунальної державної власності. В них ще гірша ситуація, тому що у них витрати вже прорахували в міській раді на один об'єкт більше 80 тисяч гривень. Це не було закладено в бюджет. Звісно, що вони поки проведуть процедуру внесення змін до бюджету, поки будуть виділені кошти, поки знову буде проходження всі технічні договори, ну, оформлення всіх документів, то це мінімум до нового року. І задається сьогодні питання, що нам робити. Тобто ми всі поставлені дуже в таку серйозну ситуацію, що поки сьогодні кошти зберемо, поки це почнемо проводити, то ми ніяк не спіємо до опального сезону це все зробити. Що говорити споживачам, які сьогодні займаються виробництвом? Це один із найболючих проблема – це в виробничій галузі. Ми і так на сьогодні маємо дуже, скажімо, велику кількість суб'єктів господарювання, які сьогодні закривають свою діяльність. Ми маємо сьогодні проблему, що в нас не відкриваються виробничі об'єкти зовсім. Може, хтось тільки розширяється. У нас абсолютно нема ніяких програм по створенню умов для розвитку переробної галузі. Це концерні цехи, це те, що може витрачати газ. Тому що це дуже все дорого. Провести газ – це все витратні такі зачистини. Ви зараз про малий бізнес? Я говорю про малий середній бізнес. Великий бізнес, це вже я не можу говорити, тобто є у них кошти, мабуть, у них може є кошти. До нас, до мене не зверталися представники великого бізнесу, я тільки говорю за малий бізнес. І сьогодні ми б'ємо тривогу з того приводу, що як ми підемо, я знаю однозначно, що вже є такі в мене заяви, лежать копії заяв, які підприємці надсилали до Миколаївгазу з проханням запломбувати гілку, і вони не будуть використовувати газ зовсім, будуть переходити або на альтернативні, або будуть електричне обладнання, або будуть закривати свої об'єкти. І це, скажімо так, насторожує. Тому що не всі ще знають. Тобто я була в Миколаївгазі, я бачила, що дуже велика кількість листів ще надсилається. Вони технічно також до 27 травня вони не встигли розіслати. Ми не знаємо, що там сталося, чому 2 роки було таке мовчання. Ми вичитали всі договори, де в договорах було написано, було зазначено, що суб'єкти господарювання, які сьогодні, тобто споживачі, використовують газ, вони мають виконати норми постанови Кабінету міністрів 2494. Маємо виконувати. А що там виконувати? Там було просто завуальовано. Ну, підписали договір, маємо ознайомитися з кодексом, маємо виконати норму. І тільки оце в квітні місяці щось в Миколаївгазі, мабуть, відбулося, що так масово пішло попередження. І така кількість людей, перше, не зможе сьогодні виконати, навіть технічно, якщо всі одночасно почнуть виконувати цю норму, технічно вони не можуть. Бюджет, державні підприємства також не зможуть. І піде з 1 вересня, коли в нас жовтень місяць, піде опалювальний сезон, що буде, ми задаємо сьогодні питання до влади, що буде з дитячими садочками, що буде з школами, що буде з лікарнями, які мають сьогодні також виконати цю умову. Якщо їх не будуть відключати, то чого нас тоді будуть відключати? Тобто ситуація має бути підхід одинаковий для всіх суб'єктів господарювання, які сьогодні використовують газ. Пане Дмитре, я розумію, що не так багато, можливо, від вас і вашої структури залишить, і тим не менш, ви сказали, що якимось чином потрошки будете відтягувати цей процес відключення.
Якось документально це може бути затверджено? У вас на тій самій нараді також просили якого-небудь підтвердження, чи документу, чи плану, що дійсно завтра до людини не прийдуть, не відключать її, чи є гарантії якісь? Ну, да, на адміністрацію ми відправимо графік. 7 числа буде ще совещання в адміністрації, тому що адміністрація точно так же по бюджетним організаціям піднімає цей вопрос. Там мы доведем, по крайней мере, ориентировочный график отключения тех или иных абонентов. Потому что, скорее всего, мы столкнемся с тем, что нас будут не допускать. Да? Мы будем со своей стороны, согласно кодексу, обязаны составлять акты про порушение и предпринимать какие-то меры к этим потребителям. Потому что я понимаю, что не все захотят установить, не все захотят нас допустить. Ну, ми то, можливо, востаннє вже просто не захочуть, щоб їх відключили. Може, вони і погодяться потім встановити, якщо іншого виходу не буде. А скільки, 10% – це приблизно точна сума, кількість тих, хто вже встановили? Так, да, ну це, як правило, тільки перші дві категорії – крупні потребителі природного газу. Да, більше 3 і до мільйона. Да. Від 3 до мільйона. Да. Це велике підприємство, да. Так, великий бізнес. А серед них бюджетні, державні, комунальні підприємства є, котрі вже встановили? Є, але там хто зв'язаний з тепло. Я просто хочу дізнатися, чи дійсно в курсі були ті самі ради, обласна, міська, міські, сільські, когда районні, чи знали вони про таку необхідність? В 2015 році вийшов кодекс ГРМ, і з кожним потребителем підписувалася заява на приєднання. В цій заяві на приєднання було повідомлено, в котором указывалось, что согласно этого закона обязаны будут установить эти узлы дистанционную передачу данных. Такой лист повідомлення каждому был вручен под подпись. Це той, який споживачу. Пані Олена цитувала на цьому засіданні, там так, складно зрозуміти, за чий рахунок це має бути зроблено. Так, так? Там просто виписано. В кодексі там чітко прописано, що за рахунок власника комерційного вузла обліку газу. Ви говорите про тих, з ким підписувалися договори. Я маю на увазі місцева влада. Чи в курсі були представники місцевої влади, рад, обласної державної адміністрації, районних адміністрацій? Чи знали вони про це? Вони були в курсі, в тому числі перед початком отопительного сезону. Я лично на нараді виступав перед початком отопительного сезону і сообщала тим, що бюджетні організації, я просто остро піднімав цей вопрос, тому що май місяць наступить по окончанні отопительного сезону. І це озвучувалось на підготовці к отопительному сезону. І об'єкти, які перейшли у одиниці, так зрозуміло, да, поки що, так? Совершенно вірно. Принаймні, підприємці не гірші, можна так сказати, в цьому відношенні. Ви сказали, що в останню чергу будете перевіряти бюджетні установи. Ну, якщо, нехай навіть це відтягнеться до опалювального сезону, якщо не знайдуть кошти в якихось громадах, в районах, в селах на встановлення цієї техніки, вони просто не будуть опалюватися? Ну, как гласит закон, то мы имеем право провести отключение, да. Но с одной стороны, мы понимаем, что должны выполнить действия закона, с другой стороны, мы понимаем, что продавая газ, мы получаем определенный доход. Если мы продавать газ не будем, то мы этот доход не сможем получить. Соответственно, мы не сможем отремонтировать сети, которые эксплуатируем, и не сможем выплатить заработную плату нашим людям. Поэтому все будет индивидуально. Ну, будем смотреть. Я думаю, вернемся к этому вопросу уже ближе к отопительному сезону. Ну, надеемся на лучшее, а там... Ви просто нагадуєте, що ви так само зацікавлені у тому, щоб абонентів у вас не поменшало. Совершенно вірно. Олена Андріївна, підприємці взагалі, ви особисто, що плануєте робити, які є можливості, ну, не знаю, сподівання, несподівання, це вже таке лірика. Ви знаєте, чи є прецеденти, коли якийсь регуляторний акт, котрий, скажімо так, підприємці розглядали як той, що погіршує ситуацію для них? Щоб відміняли в результаті якихось, можливо, звернень, дій? Ми таки приклади маємо, тому для нас сьогодні саме основне стоїть питання. Я сьогодні це взяла на себе, як голову регіональної ради, тому що до мене прийшли звернення, сьогодні допомогти бізнесу. Ну, а допомагаючи бізнесу, і будемо розраховувати на те, що нам вдасться все-таки переконати і президента України, і Кабінет міністрів, і те ж саме ж Національну комісію щодо...
неможливості сьогодні виконання цієї норми і зупинення цієї дії в кодексу. Вона трошки проста за своїм характером, тому що це постанова НКРЕ, і тут не потрібно Верховну Раду проходити процедури всі внесення зміни до закону. Ми неодноразово давали свої пропозиції, навіть вносили зміни до таких документів, як податковий кодекс. Це такий, знаєте, серйозний документ, який для того, щоб внести зміни, повинна пройти дуже серйозна процедура обговорень там по комісії і далі вже реєстрація в Верховній Раді як законопроекту. Перше читання, друге читання, то це дуже складно. Тут ситуація значно простіша, я кажу, це вже як воля президента буде, тому що НКРЕ підчиняється виключно тільки президенту України. Про цю проблему вже, якщо говорити про область уже по всю Україну, то ми вже 13-та область, яка підняла це питання. Я не піднімала нас в області, тому що нас це не стосувалося. Нас ніхто не попереджав, скажімо, не було таких офіційних повідомлень, і тому бізнес не турбувало, якщо не турбувало, ми не піднімали його. Але по іншим областям, до речі, це в Херсонській області було у тому році, вже піднімалося це питання, тобто йшли від обласних організацій постачальників газу вимога про те, щоб були виконані ці норми кодексу. І підприємці зверталися до органів влади, пройшли такі обговорення не тільки в Херсоні, пройшли в Хмельницькій, в Полтаві, в Дніпрі, в Харкові, пройшли в Вінниці, в Києві, в Хмельниччині. І мої колеги там, де піднімали питання, але жорстко то не стояло, то був той рік і початок цього року. І вся ця проблема була винесена на всеукраїнський форум. Це ваші колеги, саме представники малого середнього бізнесу, тому що великий бізнес спокійно собі, мабуть, знали і зробили. Так, і нас дивує тільки не, чому влада з інших областей не піднімала це питання, тому що це їх також стосувалося. І ця болюча проблема була піднята на форумі, всеукраїнському форумі малого середнього бізнесу, який зустрічався з владою, з депутатом Верховної Ради, і пройшов у нас у березні цього року. В резолюції форуму там якраз і є це питання. У нас зараз іде резолюція, була надіслана всім політичним партіям для того, щоб для вивчення, і щоб там повен пакет було надано всім політичним партіям, президенту України надіслано, кабінет міністра Гройсману щодо проблем, які сьогодні турбують малий та середній бізнес. В пакеті також був і пропозиція щодо скасування цієї норми. Я виїжджаю завтра до Верховної Ради, у нас вже є домовленості. Завтра будемо в Верховній Раді будемо обговорювати це все питання, як вплинути на НКРЕ. Це... Ну, не в самій Верховній Раді, з депутатами, так? Поки що. Так, в Верховній Раді, так, будемо з депутатами, в тому числі я хочу зустрітися з депутатами, це пленарна неділя, які представляють наш регіон, нам сьогодні потрібна їх допомога. Я звернулася до голови обласної ради Москаленко Вікторії Вікторовні, я звернулася сьогодні до Козакової, голови міської ради депутатів, про те, щоб ви підтримали наше звернення, яке сказав, до президента, до кабінету міністрів, до НКРЕ. Я звернулася до антимонопольного комітету, щоб вони надали належну оцінку тому, що відбувається. Мені дуже так неприємно навіть було чути, що коли представники антимонопольного комітету в Миколаївському регіоні сказали, ви знаєте, ми сьогодні не можемо дати ту оцінку, яку маємо надати, з одного приводу, що антимонопольний комітет України підписав меморандум з НКРЕ, і ця постанова, яка виходила, що затверджувала кодекс, вона була узгоджена з антимонопольним комітетом. Як я сказала, вони пройшли... У нас є дзвіночок нарешті, ми мусимо послухати нашого глядача, часу не так багато. Будь ласка, слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, пожалуйста, газові труби, коли-небудь обновляться, потрібно обновити покраску. Когда-то это делалось, выполнялось, а сейчас даже не видно, что это газовые трубы. Очень страшно, ведь может каждый ребенок подойти, он не видит, что это газовая труба. На будинках, например? Да, на будинках, ну, именно на домах. Дякую. Ну, це, в принципі, запитання до стану, мабуть, структуры, так, инфраструктуры, мереж. На сегодняшний день, согласно утвержденного тарифа, ПАТ «Миколаевгаз» вытрачает на ремонт газовых мереж от 9 до 10 миллионов гривен. Да, этих денег, конечно же, не хватает на полную модернизацию, реконструкцию, поэтому мы действуем в рамках тарифа. Есть просто, давайте разделим цену на газ, и то, что сейчас везде говорится, и тариф тот, который распределяются деньги на обслуживание нами этих сетей. Поэтому на сегодняшний день эта сумма составляет 10 миллионов, то есть в рамках того, что есть, мы ремонтируем, мы утверждаем инвестиционные программы каждый год, мы их выполняем, национальный регулятор контролирует, поэтому
деньги, которые заложены, мы тратим полностью 100%. То есть, где мы успеваем сделать, мы сделали. Куда пока не успели дойти і так далі, то есть поки не делаем. У нас залишається трошки менше 2 хвилини. Я прошу стисло і вас сказати, який бачите шлях виходу з цієї проблеми. Будь ласка. Я сьогодні бачу єдине вирішення цієї проблеми – це об'єднати зусилля всіх лідерів громадських об'єднань з усієї України, якомога, щоб нас було більше, і з вимогами ми плануємо так провести на сьогодні о 9-й годині буде скайп-конференція, ми будемо проговорювати всі механізми, які можемо застосувати, вирішення цього питання. Це перше, що ми бачимо, це одночасно з усіх регіонів України направити звернення до президента України, до Кабінету міністрів і вимога до НКРЄ самого зупинити цю норму. Ми конкретно це виписали. По-друге, це, як я сказала вам, це ми вже сьогодні звертаємося до наших представників органів влади. Ми також, в мене були на засіданні регіональної ради представники від усіх районів області, щоб від кожного району також пішли звернення по цим же самим, скажімо, ті ж самі до президента і до Кабінету міністрів. І вже далі ми їдемо. Тобто це робота, яка з місць буде йти, і це, щоб все пройшло одночасно, такий штурм пройшов. Крім того, одночасно, щоб і прийшла тоді звернення і від наших органів влади. Тоді я думаю, що в нас вдасться зупинити цю норму, а потім вже будемо вирішувати, наскільки це доречно, наскільки це необхідно і який результат, ефект цього застосування. Дякую. Я себе скажу, що зупинити норму це не вдасться, а відтермінувати термін, да, це одне з рішення проблем. Дякую. Ну, будемо стежити, як це не банально, за розвитком подій. Проблема дійсно серйозна, багатьох стосується. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.